Моє подорожжя продовжується, і Зарака предлагає подивитися кусок дороги Уцтрия до нижніх ворот, бо я якраз той кусок не міг скоротити. Та ціла година, бо тому відтінку дороги. Тут така в передгор'ях Карпат, особо красиво, тому шкода було не показати все подряд. Так що, як маєте час, то я запрошую тою годину віддати якраз ті краєобрази подивитися. Бо на самій справі хороше. Добра дорога, більш-менш добра зараз погода. Сонечко зліва, ззаді, так що не мішає дивитися, оглядати тоє все. Красоту Карпат, ну то, мабуть, саме хороше, як на мой густ, саме хороша Україна іменно Карпати. То така не тільки на мій, мені кажеться, всі згодяться з тим, що вже хоріший міста, чим Карпати, мусить по всій Україні нема. Тут такий свій колорит, все таке своє, специфічне. Ну і де не питаєшся, всіх, де Україна представляється Карпатами. Бо то на самій справі вельми хороший, красивий город. Я вже мніго раз тут був. У мене зараз дорога іде до поворота в нижніх воротах. До нижніх ворот, там я поверну наліво і пойду до гори Гемба, а далі до Сінєвіра, то що все буду вам ще показувати. Далі, просто ж кожен раз нагадую на ролики, далі з Сінєвіра я поїду до Рахова, в Закарпаття, через Ясеню, через Буковель так само заїду подивитися, потім з поворотом буду їхати назад. Встановочка буде добра Івано-Франківська, і там теж я робив ролики. Так що за кілька днів потихенечку і доїдемо до Івано-Франківська. Івано-Франківськ не так само маленько-маленько вшукував. Настільки хороше, красиве місце. Я то і все обов'язково покажу. І дивіться тут, як Прикарпаття, як воно все приємно виглядає, як воно все хороше. Ще раз кажу, що доволі сильно Захід України відрізняється від лівобережної України. Я вже то в прошлому ролику казав і скільки раз казав. Мені поправляють, кажуть, що люди тут як трошки інакші, що вони інакше в смислі відносяться до своєї землі з більшою такою любов'ю. Вони як же більше її шанують, як же більш. Я не відаю. Не відаю і не можу сказати більше, не більш, але результати то я бачу, що на самій справі Захід України виглядає хоріший. Може за того, що тут така є можливість, тут без слова, звісно, є можливість, бо мені ж зараз кажуть, вон, мол, на сході України там нема такої красоти, там нема гір, там нема стільки лісу, там нема стільки води, там степ, там по-своєму. Звісно, то є великий вплив на то саме, навіть на люди робить. Тут не вопрос, то ж значить не вопрос великий в людях. Але як би не було, все-таки і той ландшафт, ті гори так само впливають на люди. Все, то завісить занадто. Візьміть любое панство, і таке і є. Де земля багатша, де є більшого можливості жити. Іменно земля треба була, щоб для життя. Щоб вона була не то, що хто буде в тій пустелі, в пустині жити. Там нема нікого, де якому в бідному такому. Звісно, там же і буде біднота, як би не було. А як є такі міста, тут як в Карпатах, і земля добра, дивіться, і гори, і води мені, в смислі дощі йдуть, і клімат такий умірений, і все є, і тепленько. То чому тут не жити? Тим більше туристика як розвита. Візьміте, зрівняйте Карпати, і можливість тут туристична яка-небудь, і де-небудь під Харківом або під Луганськом. Що там кажуть, яка там може бути туристика? Степ, степ і степ, більше там нічого нема. Тут така гори, тут
красота, тут і виноград, і тут, ну, всього. І, відповідно, люди стараються, звісно, селитися в таких містах, де ліпші умови для життя. То основне. Ну і потихенечки та й умови життя накладають вплив такі штрихи, як то кажуть, на характер самого люду, який тут таки живуть. І вони стараються берегти землю, бо вони і понімають те, що їм досталась земля, ну просто благодать якась. І стараються її зробити дійсно таким містом для доброго життя. Зрівняти так само Чехія, Словація рядишком, Польща, та ж сама Румунія, там скрізь тут така ближче Європи. Вони панства зграбненькі, маленькі, все там є, і виглядають вони просто шикарно. А зараз хто вам мішає, українцям? Зараз ніхто. Ви вже хозяєва своєї країни. Розберетеся з тими всіми. З тим самим паскудством, що вас коло влади різного роду повиганяєте. Правильно зробили, що смітники колись повкидали, щоб навести порядок. І зараз докончите ту справу. З порядками буде у вас дійсно демократичне, свободне панство. Я думаю, що ти всі реваншисти, які там рвуться до влади, до вас, щоб знову-ка втягти Україну, як то кажуть, під Путіна, в об'яття віддати, того нічого не вийде, все буде добре. Шкода, що я ще раз нагадаю, що у нас відомо хто підсунув Білорусь готовенькою вже повністю під Путіна. І все, вона лягла, і людочки там спокійненько, зачистив, називається, політичне поле. І все, людочки не рипаються, мовчать тихенечко собі. Ой, не дай Боже, я не можу кожен раз не зачепити ту тему. Я мусово до неї відходити, але все одно, як же мене пре, щоб її знову-ка наганути. Бо тема настільки тяжка, настільки неприємна для нас, білоруси, з кожним разом все більше і більше я то я осмислюю. О, що беда. А в них ж нас люди в Білорусі, які взагалі не бачать, нічого не осмислюють. От живуть теперішнім днем, а на завтра нічого не дивляться. Що там буде, як там буде жити на завтра? Нічого, не розбираються, не хочуть, ну, чому таке пасивне. І то я зробили з їх, ти пасивне. А воно все одно коли-небудь скінчиться. Добре, отходжу все-таки от, і буду наглядати за тією красотою. Бо в мене в основному зараз ті ролики, ті подоріжжя мої, щоб подивитися тою красотою, яка я зараз мені тут предстане моїм і вашим очам, взором. Хатки тут інакше дивитися з усім. Тут не готельчиков попадається зараз все чаще і чаще. Тут мнего кафешок різних, тут мнего сервіса, і сервіс на гочах просто з року в рік становиться все більш ліпший, ліпший і ліпший. Як би не було, то така рядишком Польща, рядишком Словація. Люди їздять туди-сюди. Вони бачать, тим більше нема зараз вас без візи. То таке велике діло зробили, молодці. Я не знаю, там кого там благодарити. А за те, всі українці все-таки благодарять кай Порошенка, тому що якщо б він не зробив би того без візи, мусить вас би його не було до цієї пори. Так що я з тим теж согласен. І то велика справа. Ви можете спокійненько з ціляка, особливо я кажу про Карпати. Спокійненько їдьте куди хочете. На границі паспорта показали, нічого не треба платити, їдь куди хочеш. Так само, як недавно мой Василь їздив до Відня. Відень, то Вена, до Вени, поїздив по всій, нема ніяких проблем, пожалуйста, колійки навіть ніякі нема, паспорта хльоп, показав, купив там страховочки, тоє, сьоє, і їздить де хоч по Європі. В нас того нема, понімаєте, нас треба ще оббити пороги, всякі запрошення зі сторони поляку мати, заплати 60 євро, ще кучу грошей для того, щоб заплатити, щоб ти папери поробили, ще за то я винесу тобі мост цілий місяць, будеш після, тебе тільки раз впустять в Польщу, наприклад, вийдеш назад, щоб зробити следующий раз многоразову візу. Знову будеш 60 євро, знову все по новій будеш платити, ці папери збирати, знову будеш пороги оббивати, і після тебе тільки побачать, чи тобі дадуть на півроку, там, на рік, чи на скільки візу, чи не дадуть. Це все, звісно, за Росією. То тільки за Росією, тому що підложив, це саме під Путіна, а Лукаш боїться,
щоб народ не повтикав з Білорусі і не йде на зустріч ніяк. Ніяк не хоче. А європейці що? Як хочете, так і робіте. Якщо ви лягаєте під Путіна, під Росію, майте, як кажуть, візи, і то крепкі, буде контроль, як Лукаш казав, жесточайшого. Хотів він жесточайшого контролю, пожалуйста, май зараз жесточайший контроль зі сторони Європи. І так само, не тільки зі сторони Європи, так само у себе. Тому загородилися дротом конкретно, усилюється. Ще не то, що от поляків загородили, вже й от українців загородилися дротом. І от литовців, от латишей загородилися. Ой, не дай Боже, ёлки, ніяк не можу дійти, бачите, я кажу, кожен раз ті ролики роблю і так денервуюсь, тому що, ну, невозможно, я недоволен, занадто недоволен тим, що зараз відбувається з моєю країною, з Білоруссю. Тому все більше і більше поглядаю сюди, в сторону України, тому що їжджу, ще раз нагадую, чого я сюди їжджу, тому що я тут чувствую волю, все. Я тут свободний чоловік, як так може бути? Білорус їде в Україну, він тут і відчуває себе свободним чоловіком. Знаєте, от таке состояння. І спитайтеся в білорусів, він вам пущі, що кожен став. Я кажу, нормальний, не ватник, ну що ватнику, що повно. Нормальний білорус каже, іменно так, що їдеш сюди і зразу відчуваєш ту волю. Нема ніде тих поліцаїв, нема тих камер дурацьких кругом, де тільки нема навішано. А то на кожному голова, я зараз знову з'їздив в тому рейсі, я не бачив ні одного поліцейська, ніхто мене не встановив, нікому я не потрібен, странно, як я так не потрібен, як так, щоб не провірити в мене папери, документи, як так може бути? Я до Бреста з дому 30 кілометрів проїду, рідко коли-небудь, щоб мене не встановили, кожен раз встановлюють, 100 раз провіряють, я кажу, вже ви мене в ліцо знаєте, то ж провіряли 100 раз, не мовчать. Провіряють, бо їх заставляють то робити. Все. Іначе вижену з роботи, каже. Така їх робота, провіряти папери. На що ти їх провіряєш, та спрашується по 100 раз. От так. А тут, яка їдеш по Україні, недалечко теж границя, дивися, з Словації, там, з Польщею. Ніхто тебе не встановлює. Ніхто тебе голову не дурить. Ніякого поліцейського нема. То ви молодці, що зробили так. І все, у вас вже не поліцейське панство, а у нас поліцейське, саме настояще. От такі справи. Так що їдемо сюди за волею, за свободою, за демократією і дивимося, і радуємося, настоящі білоруси, майте від дивляться і радуються вашому, то, що ви робите. У вас є рух, ви там будуєте, бетонні шалки, дивлюся, крутять, окрани зліва стоять, ви щось там строїте, будуєте і будуєте. Ой, в нас тільки Мінськ будується і обласні города десь такі, більш-менш, щось там, щось строять таке. А де-небудь там село, таке як тут, то ж у вас село, дивіться, крани стоять у нас, в село ви зараз, щоб крани деякі стояли. Забудьте вже таке, все пройшло. Наробили тих агородгородків, наставили море їх, і нема там кому жити в тих агородгородках, тому що по тих колхозах, ну, бивших називають ОАО, зараз поробили різні. Нема кому робити. Гроші копійки заробляють, бо нема, що, приватної. Нічого приватного нема. То все не твоє, тому так і робиться. Не платять, не хоче, нічого. Представляєте, що? І до чого вона розвалюється, то, кажуть, сільська господарка. Да, ще вона себе кормить туди-сюди десь. А так, як в нас, де-небудь далі, де не удобиться, як то кажуть, земля кепська, нема там нічого. Нема нічого, невозможно не заробити, я казав, безробітця саме настояще, тебе ніхто на роботу не візьме. От такі справи. От. Я тут яка вже їду і дивлюся, і радуюся, наскільки вже хоріший становиться в Карпатах, все красивіше і красивіше. Да, зараз сюди їздять нього люди. Ну я там скажу, що мені що не подобатися, тому що коло гори Гемби я проїжджав. Ну чому не зробити дорогу? Ну така розбита, роздовбана. І стоять ті чеські автобуси, буси, і польські автобуси, туристів понавозили туди-сюди, а стоять і там матюки кроють. Тому що їм навіть до голови не доходить. Як так, що до цієї туристичний сезон, а під'їхати до тієї гори, ну невозможно. Яма на ямі. От тої треба робити обов'язково, тому що люди їдуть і все. Звісно, наступний раз, як я буду їхати до гори Гемба, якщо не буде там той кусок дороги 10 кілометрів, яма на яму, я будь сюди не поїду. Отакі справи. Буду шукати, де ліпше місце, скоріше всього, до якого Буковеля, де нормальна дорога є.
як тут така дорожка, дивіться, яка шелестиш, тільки красота. То й сюди їхати хочеться, я сюди буду їздити. Не тільки не я так думаю, другі. Ну, звісно, мені не подобається, зліва, дивіться, стоїть той борщевик, о, в роз чоловіка, чого і не покосять, а він так розростається, просто стоїть і стоїть. Тож Мосова, от хатки напроти стоять, взяв деякий-небудь пацан, де, чи хто палку, позбивав би ти, щоб він на слідуючий рік не ріс. Ну, то треба до того відноситися з поніманням, звісно, бо він розростеться, зросте кругом нас. У нас то його луплять, не кепсько. Тут коло нас би він був, почав, люди просто самі беруть де-небудь, позбивають. Щоб він не висипався, семена, щоб не було, і все, він пропадає, якщо не буде висипатися. А бачите, скільки тут його росте, то кепсько, звісно, мусовові. Ніколи ніхто та й зарази не бачив, а зараз того борщовіка повне, так само, як і амброзії. Ніхто ніколи не знав, що це за амброзія. А зараз і амброзії, і борщовіка скрізь повне. Но віди, звісно, заворажують Карпат. Саме мені приємно всіх, де небудь остановишся. Водичка, яка чистенька, згори біжить, набереш там в банки, в каністру всіх, де стараєшся ту водичку пити. Я ще пам'ятаю, ще тут так в кінці 80-х років, 80-х, все время їздив сюди на фурі в Італію, через ЧОП, сюди на ту самую, на Венгрію, на, ну да, до Венгрії туди. Ну і через Словацію, через Ужгород, ну, в основному сюди, через що їздили далі туди ж на Рабафюзес в Австрію і в Італію. То все время ставало, то така набирали водичку. Така водичка класна. Тут, кстати, ми будемо знов їхати, було роднік з правої сторони, джерело таке, істочник. Отам ми стане, наберемо водички знову, обов'язково. Я її зразу помню, скільки я раз тут, ой, десятки-десятки раз ставав, всіх, де водички набирав. І де би не було, в будь-якому місті, в горах, вона настільки чистенька, настільки якась целебна, нап'єшся і аж настрій подіймається, чувствуєш, що якась сила в тебе входить. Настільки то така добра в вас вода в Карпатах, то просто дар Божий, ваша вода карпатська. В нас того близько немає, там, де я живу, желіза повно, бачите. Я те саме, ну що ж зробиш, Мусова, ще іноді проскочити, бо не будеш тягчися вже з тим автобусом постійно, у вас іде полоса, та йде сплошна полоса, і поки дождешся того розриву, то попосунешся за тим автобусом, він єлі повзе. От таке то часто буває, що тою сплошною проїжджають, нічого там, раз нема нікого, чого тягчися за ним, то... Так і воно і робиться. Якщо там, ладно, де-небудь машини йдуть, або не видно, де що, якщо пряма дорога сплошна висить. Іноді я дивився, скільки раз, о, хто ти паси пише, їх треба як же писати, продумувати, а не тягчися кілометрами сплошною робити. Треба ж розриви робити, щоб люди могли обігнати до кого-небудь, що писати постійно сплошного паса. А зачем тут така, нужен той сплошний пас, сплошний десь там і там, там і там. Треба чаще робити розриви такі. І в нас таке саме паскудство. По 40 кілометрів в час навішають і все. То мені теж іноді дивлюся. Такого нема в Європі, я скільки бачив. Там такого нема, щоб сплошною той пас йшов. Там бачить де-небудь, є можливість розрива, зразу ставлять розрива. І все. Як би не було. А тут на всякий... Перестраховлюються по 100 раз, такого вже то не ж треба робити, ладно, дивіться як хороше скрізь. Шкода, що любий регістратор, так як і в мене, він вельми всі ті об'єкти, гори удаляє. Тут така буквально в рази три мусить, він удаляє, тільки далі все робить. Ну так вони устроєні, щоб захватити ширший угол. У мене відеорегістратор бере 160 градусів, тобто практично зліва, справа. Все-все видно. З того воно стягає до середини все докупи. І кажеться, що ті гори так далеко десь там знаходяться. На саме справа, от, і возле самих гор. І вони тут нависають над тобою, а кажеться, що вони далеко. Ну то такі, так зроблені ті відеорегістратори. Якщо б вони показували так, як показує чоловічський глаз, чоловічське око, то ви б бачили тільки маленький кусочок спереді себе. От, а так можна подивитися зліва, справа. І тут така якраз та є парки йдуть. От кажу, національний парк Сколівський. І вони доволі такі востребовані. Тут така мусить
і звіри різні там повставалися. Ну, кажуть, що Карпати вирізали, занадто сильно вирізали. Ну, я, правда, не бачу, де їх повирізали. Вроді всі зелені кругом. Навіть там, коло Гемби, ну, там нічого не вирізали. Вони там всі, де були такі лисі, бо там, так як говорила лиса, я там ліс не росте на тій висоті, кажуть. Йолка туди не сильно доходить, бо там тільки все, ягоди ростуть, ті, черниці, черника. Дивіться, всю дорогу їду, всіда добренька дорога. І то через всі Карпати. Шикарно, просто шикарно. І тут яка вже дивишся, вже все. Обочина більш-менш підстрижена. Уже не то, що до самої сплошної асфальта стоїть, беделять ще те різне. Тобто дивляться, де не де дивляться за дорогою, тут нічого не скажеш. Ну то як-не-як, ваша центральна, виходить, траса через Карпати. Тут через Карпати мусить саме такі дороги центральніші, як та, то й нема. Далі там з Чернівців ідуть через Карпати, там зовсім гірші дороги. Ну, ще з Івано-Франківська до Буковеля більш-менш, а там від Буковеля спустися далі район від Ясені до Рахова, за Раховом, то Закарпаття, то не дай Боже, яка там вже розбита дорога, я покажу там кусок теж дороги. І в Закарпаттю неважні дороги, зразу кажу, незважні. Вони колись були хороші, але вони повидушувані, так само повидушені, тому що давно на асфальті не міняли. На мені не написали, що з сторони Мукачева, в сторону Рахова вже дорогу роблять. Роблять новою дорогою, там вже буде більш-менш рівненька, хороша дорога. Там рівнина, Закарпаття скрізь рівнина, там нема ні гор, нічого, вони збоку вже проходять. От такі справи. Ще частенько дивлюся, от і ЛЕП, думаю, лінія електропередач. Як їх сюди ті стуби повтикати можна було, ще в ті часи совєтські, як їх можна, ті дроти тут понатягати в горах. Там на ту гору не влізти, а вони, дивіться, стоять, отако, ті стуби через гори десь ідуть. То наскільки ніго тяжка робота для того, да, щоб ти, от і ЛЕП, я нагадую, що ти таке коментує якраз, як зробити то і все. Далі, скільки я їздив в Карпатах, я не бачив ніде ніяких аварій. От що інтересно. Ну просто не бачив ні разу, не бачив ніякої аварії. Щоб десь хтось там влупився, дивіться. Бо ви, українці, по горах носитеся ой-ой-ой як. Я вроді там нормально їжджу, але мене вічно як стоячого обганяють, де кажуть, шмих і пішли далі, вперед. Так що ви тут гонщики, ті шумахери конкретні українці, ганяєте, то ганяєте вже. Во. Ну, все одно, як би не ганяли, аварій не бачу. Хоча мені частенько опять же пишуть, що, мол, часто тут бувають аварії. Не знаю, де тут часто бувають, але я не бачу. В всякому випадку, зараз всю Україну 5 разів проїхав, 5 разів, а наїздив, я кажу, около 10 тисяч кілометрів. Я не бачив ніде ні одної аварії, такі конкретні. А от там, де раз, другий, одна, десь в другу, як то кажуть, поцілувалася, бампера трошки примнів, таке було десь. Не соблюдали дистанції, чи що, ну так, щоб влупитися конкретно, десь там на боку хтось лежав, чи якийсь жертвений, дай Боже. Ні разу не бачив. Так, що то брехня, не відаю, як там з тими аваріями. Зараз ще, бачите, які хороші. Ото кажуть, мусить ліс вирізаний зліва, да? Зелений йолку вирізали зліва, справа, і росте молодий ліс. Ну, не відаю, якщо б він був жовтий, деякий такий рижий, що та земля була б гола, то мусить була б, да. А так, як вирізали, то він буде рости. Ну, все одно, по-моєму, старий ліс, якщо він спілий, зрілий ліс, їловий там, чи смерека, там, що у вас росте, то така мусова йолка та мусова ж його вирізати. Люди для того і живуть, і строяться, для того, щоб то все діло ось построїти, показати. Тобто показати, построїти з його, і готелі можна, і дома будувати. Ж дерево є дерево, воно всіх де буде хороше виглядати і красиво. Ось. Тут яка якраз, по-моєму, я тут під'їжджаю, дивлюся, і тут яка буде ось этот самий істочник, водичка та. Ми тут така якраз встановилися і набрали водички. І нам тієї води, літрів, навіть, 20 взяли, може й 30 навіть наповнили всі ємкості. Нам тієї води хватило на всю-всю дорогу. Бо що пити хочеться всіх, де жарко. Тут така якраз і той руднічок, он справа стоїть. Скільки я пам'ятаю, як було його ще в 80-х годах, вода текла.
Він зроблений був. Так він з 80-х років і стоїть. Отой руднічок. Так що ми тут встановилися, набрали водички. Дивіться, скільки тут така машини всігда, дороги. На тій дорозі люди встановлюються, щоб набрати якраз водички. Я пам'ятаю, та церква з лівої сторони, вона була. Ну, так і стояла. Да, тут така набирали, та церква стоїть, вона ще така. Да, їх хворіша ще тако стала. Вже ті червоної криші такі провів дахи з їх. Ну, все ви бачите, наскільки Україна тутика, от там тею відрізнюється. Це є занадто даже видно. Видно занадто, бачите, роблять дорогу, роблять, ну, там кусочок зробили, хай так, ровніше зробили, там пішохідного переходу закраса. А, да, мені так само. Як твоє сіно сушить, цікаво. У нас таке, звісно ж, ніде нема, а тут за що того, що землі мало, погодних днів теж мало, і сіно не то, що як в нас сушиться, накусив, а тут таке, дивіться, накусили, і на ті стурчі ставлять, роблять таке з дерева. Там сучки вповно торчать і попросту розвішують на ті сучки тої сіна, і воно сохне так, там-сям, просихає майже, тому що зложиш стручка, він загниє. Тож тут така постійно, то дощі йдуть, то сира яка-небудь погода, то гори. Тут тяжко добитися того, що... І воно має свій такий шарм, називається, красота. Де таке ще побачиш? Я попросту ніде таке не бачив, ніде, тільки в Карпатах, де сушать отак сіно. Ну, бачивши там, з польської сторони так само роблять, люди робили колись. Зарка поїду в Закопане, якщо там таке саме буде, то цікаво буде подивитися. Ну, я думаю, вже буде зарка в кінці жнивня, то мусить вже навряд ли там так сіно сушать. То було якраз в червні, в іюні. І так стужки стоять скрізь. Люди, бачите, тримають корови, овечки. Але я тут не вельми мніговичків бачив, щось в основному курови стоять. Такі цікаві, якісь риженькі і всі. У нас то в основному біло-чорний, а тут така вони всі червоні такі, чи наоборот сивий деякі такі. І люди тримають. Зато здесь така, бачите, і стужки опять стоять, цікаво таке. Його тримають, бидло тоє, воно тут пасеться. На тих, считай, альпійських лугах, в горах, тут чистіша екологія, чистіша водичка. Тому і більш-менш тут люди здоровенькі. Так що подивися на жихара Карпата, вони всі здоровенькі, вони такі смугляві всі, живі. Я тут товстопузов не бачив, бо якщо живота велика, але якщо ти не вельми вгору подивишся. П'ють чистою воду. Чистої ті всі продукти. Женя, все, красота, да красота, ніяк не надивиться. Знаєте, наскільки в нас, в білорусів, є восторг. Красиві гори можуть бути тільки гори. Так, красиві гори можуть бути тільки гори. Так, так Висоцький колись сказав, так що так воно і є, да. Не надивися. Не надивися, не нарадуйся. Вам, горалям, хто живе тут така, все воно привично, ви більше нічого не бачите, кається, воно так і повинно бути. А нам, як нам, іноземцям, так можна сказати, сусідам вашим, приїжджаєш сюди в Карпати, то просто, кається, очі б повилазили, так дивишся з всіх сил. Настільки все то захоплює, захватує. Така красотища. Як би не було. І то всіх, де хочеться, тако, скільки раз бувало, можна встановитися, от поставив до машинку, пішов по тих лугах вверх, походити попросту в гори, помаленьку, не спіша, піднятися. І все, такою силою, таке удовольствие відчуваєш. Так що приїжджайте в Карпати обов'язково. Ви, українці, прежде всього, то ваша країна, ваша земля. Приїжджайте, не забувайте, привозьте сюди гроші, хай та країна розвивається. От так само і ми приїжджаємо сюди, привозимо гроші, оставляємо. І Карпати розвиваються, і буде то так само туристична, кажу, м'якка. Карпати не гірше, ніж
Ось Татри, там Карпати з тієї сторони, з польської, словацької, з чеської сторони, так само і з румунської. Бо то є ліпота, є красота. А вони тут такі не стрімкі, можна походити з удовольствием. Така добренька погодка, сонечко де-небудь. Взяв що-небудь з собою в торбочку вкинув, щоб перекусити. Водички повно скрізь. І пішов на цілий день. Так я і знаю, що люди так і роблять. У нас так само приїжджали сюди. Де-небудь покинуть ту машину, вставлять, вроді, в отельчиковий, на якому жити. А саме і на цілий день. Пойдуть в гори, візьмуть з собою намета, палатка, і встануться на ніч переночувати в горах. Каже, красота, зараз було так, що каже, комарі є, нема комарів, все. Така погода, так що я з удовольствием. Я при такий віддих, таке я привітствую всіх. Не де-небудь в отелі там сидіти, бухати, як некоторі приїдуть. Чи приїдуть в ту і Турцію, ну що там кається робити? Ну, жарити живота, або як русейці люблять, понажиратися, як свини, і сидіти постійно. Їй-богу, не тільки, звісно, русейці, наші такі так само, заїхати в отель, все включено, і давай пхати того свого мамона. Пхають, пхають, горілку там чи що-небудь, віна п'ють. І все, і віддих, вони нічого не бачать, нікуди їм не ходяться, вийдуть, коли-неколи твоє живота пожарить, і знову кабухаються, лежать на тих ліжаках, пиво потягують, ну що то за віддих, ну що то за віддих, то свинство називається, саме настояще. Для мене всігди віддих був настоящий, то тільки активний віддих, от я всігди так і був, приїжджав, і раніше де-небудь, і ще не раз таке буде, на місці я сидіти попросту не можу. Зобрався куди-небудь і пішов. Так само, скільки раз була, зі своїми був. Ще й раніше в Криму приїжджав, туди в районі Рибач'я. Буквально там пару годин приїдеш, побудеш на Коломора, ноги помочиш, як то кажуть, по зорі порозм'ягчили. І пішов в гори полазити, так само і тут така. І мене немає цілий день, мені особо і нікого не треба, бо ніхто й не витримає. Так само в Кавказі я був колись, в горі там, в Казбегі, Крестовий перевал, Рокський перевал, особливо на Крестовому я лазив високо на гору. Приїжджав туди, плюнув нафіг зранку, з самого до самої ночі. І бувало, що сам, тому що не було такого в мене колеги, який міг піднятися зі мною на ту гору. Знаєте, яке удовольствие, ще думаєш, о, дивіться, який я, ще сили скільки хватає, я подіймусь на гору обов'язково. Так само і тут, така на любу гору. Прийшов, побув, наприклад, піднявся, потім так, знаєте, яке состояние, все-таки гору піднявся, побудив її, сили є, довольний, щасливий такий. А потім спустися понижче і де-небудь в палаточці, в тому намьотові. Достанеш з катомочки, де що-небудь перекусити, і все, який потім сон в горах, ти чистіший воздух, де-небудь там цикади стрикочуть. О, красота, то вже красота. Бувало так, я чув, де хто-небудь гукне, по горах таке ехо котиться, хтось крикне десь, покотилось таке ехо, може, горами, красота, ліпота. А зранку, як тільки сонечко встає, знову пішов до тої водички, де який-небудь ручійочок, щось тече, якась стрімкає водичка, холодненька, носа сполоснути, там все, як то кажуть, носа сполоснути, все, сполоснувся ледяної водички, все одійшло моментом, все, опять не жизнь, а радость сплошна, якесь удовольствие. Я зараз тим все так говорю, звісно, в мене не виходить, я ж не поет, некоторі то вміють, то все красиво передавати. І мені хочеться тобі все передати красоту, тому що життя штука хороша, прекрасна, і можна наслаждатися її в повній мірі, тільки думати, як їй можна наслати, тільки не підпасти під силу того зеленого змія, чи під вплив тієї ж самої зеленої паперки, бумажки. Тому як маєш зелену паперку, її треба з розумом використовувати, прежде всього для цього. Тому де тільки яка-небудь зелена бумажка заведеться лишня, десь заробив, як то кажуть, я зриваюсь куди-небудь поїздити, подивитися світ. Так
само, я думаю, що зі мною многі согласні в тому плані, в тому сенсі. Мені не раз сказали, що я маю рацію, що треба так робити. Я і так відаю те, що так треба робити. Да. Борщевика, да, стоїть він просто аж білими шапками. О, так що я кажу ще раз про ту рацію. Люди, находьте чесно, находьте. В тому дійсно є саме настояще удовольствие. От, я, може, мені хто не доріс ще до того, такі люди, чи другі, вони ділами зайняті, ноги, гроші заробляють, їм не до того, все гроші. А потім приходить час, йолки зелені, а жизнь-то прожита, і він нічого не бачив. Так що треба обов'язково, заробляєш гроші, на не ходити час для того, щоб ти гроші, для чого вони потрібні? Для того, щоб їх розходувати, а не купити. Некоторі коплять, дивися на тих мільярдерів, на тих мільйонерів. Вони, ну, то больні люди для мене, ну просто нещасні больні, які зробили мільйони других больних і нещасними. Тому що вони все захапали собі, як то кажуть, і все. І вони не сам не гам, і нікому не дам. Отак називається. А жити ж можна добре, тому що земля і создана як райське місце. Ніде раю такого немає, як та наша земля. І хто є, той побачить, що то на самій справі рай. Нема ніде там, за тими облаками, ніякого раю. Там, наоборот, пустота, і для чоловіка там нема нічого. Ти коли вискочиш туди далі, 5-10 кілометрів вищі облаки, все. Там космос, там екстремальна середа, там ніхто не виживе, ніколи, ніде, нічого. Є рай, де він є, тільки на землі, то я все прекрасно відаю. А ми тратимо жесть, тратимо все остальное для того, щоб, як то кажуть, підпадати під ті гріхи. Ну, самі настоящі гріхи, на холіри вони нужні, ті огромні гроші, щоб бути від їх завісімі. Гроші треба було мати стільки, щоб вам хватало. У кожного свій достаток, комусь взагалі копійки потрібно, комусь мільйонів мало. Ну, у всякому випадку було достаток, тому що запроси то теж треба, щоб були запросами з головою достойно, а не там з ума сходити, як то кажуть. А ось. А так, як ми обикновенні людочки, нормальні, я думаю, то ми знаходимо в можливості, знаходимо способи різні. І потихенечку з тими, що є копійками, можемо все одно побачити світ. Тому що тим більше зарака доходить до голови, колись дійсно молодий був, носився, гонився по світу. Все, нема часу, треба там гроші, треба то дітки ростуть, то треба тої, то треба хату будувати, то там треба було. І в кінці концов отак і прожив. Я скільки літ тут дав, що я і світу не бачив, на тій фурі носився, вдома мене не було, зато я, як то кажуть, і маю. Головне болі за того, що треба бути всі, де було разом, як же ся то, вроді гроші, і там скуса, і там ходься, і тут. Некоторим хватає в житті, от там, маленького, а комусь тут треба все більше. От. Кожен свої такі. Ми індивідуальні, і то мусить правильно, що ми індивідуальні. За того світ не однообразен, а такий інтересен. Существує добро і зло, і боротьба вічна, та зла і добра. Але ми люди, і слава Богу, що в такі часи, як у мене, приходить і мудрость, приходить і понімання, приходить і радость, і наконець-то думаєш, во, є час, і можна посвятити той час навіть таким подорожам, подивитися світ. Тому я так само, не тримайтеся, знаходьте час, з'їдьте сюди навіть, в Карпати, дивіться, яка красота. Скажіть, хоч хто-небудь з вас за останні роки в якому-небудь палаці, в Намьотовій, в таких горах переночував, чи де коли-небудь вдома, ладно, як у нас, коло озера, коло річки. Поїхав і попросту нафіг, покинув ту роботу, покинув ту хату, од'їхав десь подальше, туди-сюди. Може, навіть і комарів покормив, лампочку яку повісив, а хто має ще гітару, яку гармонію, там, чи ще дещо, яку музику, попалили костерчика. Посиділи з людьми, а там своїми близькими чи з друзями, послухали, поспівали, поприкалувалися, анекдоти деякі потравили, подуріли, може так, потанцювали, в воду де вскочили, там,
як були колись, ото і треба ж робити. Я думаю, що не мніго таких зараз не береться. То колись було більше. Я зараз катою і відаю. Люди, які раніше кажуть, що було тяжче жити туди-сюди, але вони більше удривалися в смислі такому. Більш сиділи коло костра, вони були простіші. Їм не треба було стільки всього, як з теперішнім. Не треба було стільки дикого сервісу, бо просто вони були трошки інакше. Я думаю, що так. Зі мною може будуть спорити, що зараз інакше. Ні, зараз люди требують великого такого, не то що сервісу, але стали якісь такі всі, не такі. То їм та, не та, то тут, яка не то, то дає їм умови сумасшедші, там, обалденні. А попросту, щоб приїхати до річки, чи до озера, чи до Карпати, розмести намета до якого-небудь, і переспати в йому, переночувати, і порадуватися день, два, три, або ти тлумаки за спиною, пойти полазити де-небудь. Таких зараз мало-мало вже знаходиться. Значительно менше, чим було раніше. Я вам скажу, що значительно менше. Вони всі якісь не так. Їдуть, бувало, з машини, як нагрузять з собою того барахла, питаєшся, а на що воно вам нужно? А пригодиться, на холєри воно треба. Барахла навалять, море. А після назад везуть. Так само я раніше взяв, думаю, поїду в подорожжя. Набрав того сього, а потім ні разу навіть і не розпакував, не подивився. Тому зараз їздимо де-небудь в подорожжя, беремо мінімум всякої барахла. Не нужно, воно попросту не нужно. Знаємо, що на определенний срок їдемо там на неділю дві чи скільки, і не треба того барахла лишнє возити. От і все. Тому що воно попросту не нужно було. То, що нужно, то ми завжди беремо. А то, що нужно, то для туриста чи для кого відомо все, таке необхідне все. А всяке шматьо ненужне, нахуліра воно нужно. Добренько, опять я трошки, мусить, от тему відступив. Дивіться, даже де готелі строять, бачите? Кається тут, яка в тому місці вже от ми десь під якихось Матков, Мохнате, Плав'йо, десь тут яка проїжджала в тому місці. Вже там до нижніх ворот не особо-то далеко вже сталося. І тут в тих містах така плоскогор'я виходить. Ми вже піднялись на определену висоту, мусить, півкілометра десь над уровнем моря. І тут більш-менш таке плоскогор'я, вже таких різких гор нема тут така. Во. І все одно тут така теж строяться отелі, дивитися. І, значить, тут яка теж востребовані міста. Люди і тут яка будуть розстраюватися. Я кажу, Карпати то туристична Мекка, то красота, то жемчужина, перлина України, то безусловно, що вона настільки вона красива. Просто саме деякі люди того не відчувають, живуть і все. А ми сюди їдемо з удовольствием. Я ще раз кажу, нагадую, що я той кусок дороги, ну, попросту не мог вичерпнути. Настільки вона мені сподобалася. Тим більше хороша дорога. Ну, трошки гірша погода, бачите, нема сонечка. Може, вона і ліпше, нема, не сильно блікує. Лісу повно. Я скільки дивився, ваші готелі строять з лісу, з йолки, з тієї смереки. То, невірно, здорово. В нас, наприклад, там, де я живу, взагалі йолки нема ніде. У нас такі смішані ліси, де не де там є, називаються островні єльники, то і то вони всі під великою охороною, охраною, їх там не можна не зрізати, нічого. Ну. А йолка пішла туди далі, ближче Мінська, а то тільки у нас на Західній Білорусі, де я живу, Юго-Запад Білорусі, то там взагалі нема ніде йолки. Хвоїна скрізь, гульшина, березина отакої все, курчів повно. Є трошки ясеню, є трохи дубу, от там таке все. А в основному хвоїна, гульшина і березина. Ну ось, ну не стільки мніго, як тут. А тут така, де би не їхав, дивіться, скільки є того лісу. Стоїть ліс, ліс і ліс. Ну мусово ж його спользувати. Звісно, якщо його вивозять за границю, то це діло дрань. Я розумію, що треба гроші зробити, але вже не такими способами, не красиві там вирізати треба. Ось ліс і спользувати в основному для строїтельства своєї, щоб він був вельми дешевий для українців. Просто дешевий, доступний, що ви могли будувати ті готелі, хати,
щоб могли робити інфраструктуру з усіх сіл. Захотів, хто би не був, було б доступно. Купив лісу, построїв собі маленького готельчика, домика, хатку, і то треба, щоб було повсемісно. Вже з часами ті старенькі дома, які у вас там стоять, ще б 40-50, а то може й 100 літ стоять, вже їх треба міняти. І так само робиться і во всій Європі, я дивився, що там таких старих доходяжних домів попросту нема. Їх знесли і построїли зараз достойні, красиві дома. Там, де в Татрах, в Закопанах, там вельми мніго іменно з дерева зроблене. А чому би не робити? Звісно, там теж дорого, в нових уровень життя ліпше, але у вас поки ще менше в Україні. Я так думаю, то я говорю, моє лічне мнення таке. То масово було би тоє все, всі ті, ну, попросту зробити більші льготи. От, наприклад, хочеш собі построїти будівлю, пожалуйста, практично за копійки. Іменно для того, не то, що ти там хочеш продати комусь там, ні. А іменно я маю в виду, я зразу зробив, не зробив поправку, іменно для себе. От хочеш построїти хату, все, пожалуйста, тобі ліс практично чуть ли не безплатно повинен бути. Іменно так повинно. І так, да, і тут таке є ще, хотів ще згадати, різні такі дороги, які йдуть через Карпати. От ще одна цікава дорога, я ще наразі через її не їхав, якою. Вважаєте, стоїть її їхати чи ні? З долини до Сойми. От, якщо їхати з Астрія, Стри, на долину сюди, на Калуш по тій дорозі, потім з долини звертати сюди через Вигода, Шевченково, Масловка, Вишков, Торунь, кстати, Торунь, бачите, яке місце на Торунь, в Польщі є Торунь, через Майдан місце, значить, село є Майдан, на Сойми. Так само вискочити можна сюди на Міжгор'я, на Міжгір'я. І далі на Синєвірську поляну, і тут така національний парк Синєвір. От тієї дороги я не їхав ні разу. Цікаво було б проїхатися. Далі дорога, і тут така, я то їхав тієї дороги, що йде, зразу виходить на Хуст. Так, на, ну так, да, та, що виходить на Хуст. Ось. А там ще є друга дорога, через Ольшани виходить на Драгово, Угля і Буштино. Тої дороги не їхав. Ще є третя дорога, яка йде з Синєвіра на Закарпаття. На Колочаво, німецька мокра, руська мокра. Сюди Красная написано, червоне, дубове, калини, Нересниця. І виходить на Тересво. На самої границі з Румунією, отеї дороги, теж не їхав ні разу. Так що мені ще, бачите, скільки можна проїхати таких цікавих дорог, хай вони там, звісно, там не дай Боже, які дороги, але проїхати можна. А ось по Україні. Ще є в мене одна цікава дорога, я не знаю, чи я їхав ніколи через її. Ну, надвірно то все знають сюди, через на Івано-Франківськ, надвірно сюди то всі їздили. Стримба, Делятін, Миколичин, Татаров, ось сюди. Ну, як обично, на Ясеню, з тієї дороги то я їхав. От кусочок тієї дороги, який йде от Тячева сюди, на Нижня Апша, во, через ділове кругле Рахов. Тут тільки нема дороги ніякої. Пощіть, що до Ясені. Ну просто, особливо до Рахова. Така розбита дорога. Я її ще покажу в тих роликах своїх обов'язково, що вона вельми кепська. Далі, я їздив дорогою з Татарова на Кривополія, Верховина і на Прощки попер сюди, на Берегомет, і то там нема дороги теж. До Ворохти і далі, там ще більш-менш, а після Верховина, не дай Боже, яка там дорога. Тобто ще дороги робити в Карпатах, воно просто мусово, іначе сюди ніхто їздити не буде. Ну, далі дорога, ще кажуть, є якась з Берегомета, там на Долишній Шепот сюди, на Руску якусь, і Селятін. Плоска сюди, я ні разу по тій дорозі не їхав. Ну, там така, кажуть, теж дорога ніяка. Воно в сторону Румунії заходиться, до Румунії. Во. І з тамтеї сторони, от люди мені теж, якщо ви відаєте, розкажіть мені, які дороги, тому що я кажу, в тому році ні, а на слідуючий знову хочу поїхати в Карпати. Я ще не їздив зі сторони Трускавця, всі трускавці віддають. Другобич, отсюда Самбор, от ціль Самбор, на Старий Самбор, Яворів, Бориня, або Бориня, Ужок, Національний парк Ужанський сюди. На Кострину, Великий Березний
І так вдоль границі зі Словаччиною і з Польщею, на Ужгород з тієї сторони вискочити. От там я ще не разу не їхав. На Великі Березни, Перечин, Невицька, Кам'яниця і в Ужгород. От тієї дороги, яка вона там. Цікаво було подивитися теж. Тобто Карпати є, є і тут повно можна подивитися цікавих міст. Ну я постараюся на слідуючий рік знову поїду в Карпати обов'язково. І вже постараюсь їхати не тими дорогами, якими я їздив, а поїхати спеціально на такими другими дорогами, такими, щоб ще показати там ті дороги. Так же буду робити ролики, дай Боже, говориться, бути в здравії і в формі. От такі маю наміри. Ну і далі я зараз мусить, то така вже той Матков проїхав, чи Мохната, чи Матков теж. І зараз незадовго вже будуть Нижні Ворота. А краєобрази, ну просто прелість. Бачите, такі гори вже пологі, більш луги йдуть, поля. А тут така установитися, одне сплошне наслаждення. Представте, установитися отут така. Десь в селі і пойти по тих горках. Вони не стрімкі, потихенечко, помаленьку. Якраз ті поля викошені, або там корови повиїдали, все, або там, може, овочки дикі. Ну, я щось кажу, в Карпатах мало бачу овочок. Чому їх тут мало? Чого ми їх тут не вирощують? Ну, почти не бачив. Вельми, в основному бидло ходить. Або, а овочок не бачив, щоб, ну, що в Кавказ там одні такі овочки ходять. Барани. Повно. А кози в Карпатах є. Кози є, то я не бачу, а овочки, ну, просто мало. І вона таку любу горочку потихеньку десь пішов, там після травичка цвіте, квіточки цвітують, там вже і пчолки годують, тут дивлюся, скільки продають меду. Тож неспроста стільки меду повно в Карпатах, і він який хороший ще. Може, де хто і поділить, сахару до якого цукру досипають, ну хто його відає. Я, правда, зараз не вельми з медом, там чуть-чуть ложечку чайну, більше ні, поки не можна. У мене все із-за того, що там є специфічна проблема зі здоров'ям. А от такі гори, які не мають сильно лісу, як тут така поля, для мене ще більш привлекательні. О, по їх поднівся, красота, і видно. От зліва вони пішли, такі лиси гори, в основному травички зросші. Мені більше подобається. Де не йде тільки йолка там чи деякі корчі. Ну, я маю, може, смирека правильно так росте. А вже подиматися по їх одне наслаждення. Подиймося, ну просто прелість, кажу. Навіть в таких містах можна. Тому що некоторі люблять, звісно, продиратися через ті ліса. Через ліс величезний. Я теж там в районі Говерли спробував лазити через ті дєбрі там. Ну то вам скажу, то не для слабих на здоров'я і не слабонервних. Тому що є такі стрімкі підйоми, що чуть не в 40 градусів, там, а то і 50. І росте та йолка. І ми жиємо, подійматися наверх, ну просто тяжко. Там завалено, які буреломи, курчами, там навалено дерево всякого. Як то дивляється, то є дерево стамтель. Ріжуть, як я сплавляю в ту долину, як я переносять, то просто жах. То не то, що в нас. Під'їхав, зрізав і вивез там. Харвестери ходять, а тут не... то тяжка робота та, занадто тяжка той ліс. Видирати з тих гор. Ну, а тут, як я пам'ятаю, в ті часи я їздив, так і вони були в такому стані. Тут не було і в совєтські, 30 і 40 літ назад не було тут ніякого ліса, отако були голі. Гори в тому місці. Так само і вони зараз є, так що не бачу, де особливо їх повирізали. Кажуть, що Карпати геть вирізали повністю. Ну де вони їх вирізали, не бачу, бо просто я не бачу. Мало, де-не-де бачив такі міста. Вони, може, вже заросли, в цьому смислі, так. Да. Що вже вони успіли позаростати. Або я не їздив там, де їх занадто вирізають. Ось. Так що мене вам показав. Той кусочок дороги обов'язково, я кажу, ще не мог його виключити. Кому не подобається моя болтовня, попросту можна стихшати звук або виключити, включити музику деяку-небудь і послухати, подивитися ті краєобрази. Я так і робив в прошлих роликах, то що включав чисто музику і включав, в мене там є в прошлому році, там до перевала, дивіться, в мене ролик, включав українську музику і була така сплошна музика, і я їхав в Карпатах. Можна, звісно, і тоє повторити, але проблема в тому, що я включаю музику і накладають, називається YouTube
ну, чуть ли не штрафні санкції. На те, що вся та музика, вона має авторське право. Ні одної нема музики, там треба з її головної мнігоболі мати. Відключають там много чого, що таких всього. Тому слухати музику приємно, але одразу її запрещають, бо авторські права нарушають. От такі проблеми. Навіть буває, що деякі можуть забанити канал за те, що включає музику. Добренько, поки закінчується той кусок дороги. Дякую, що дивилися. Надіюсь, що вам сподобався той ролик, той відтінок дороги. І тут, як дивитися поворот, якраз ми в нижніх воротах приїхали. Ой, верхні ворота тут така з лівої сторони. І будемо повертати в сторону Сінівіра. І далі буде знов слідчий кусок дороги, я обов'язково повіжу. Покажу зараз до гори Гемба. Потім покажу гору Гемба. Покажу так само і Сінівір, і далі все Закарпаття кусок, і там поїзду, і Буковелі, і Івано-Франківськ. Так що ще вам ближайший тиждень, може навіть більше, півтора буде що дивитися. Дякую, доброго всім здоров'я, підписуйтесь на мой канал. До побачення. Побачення.